От там по центру кадру ви, я думаю, побачили маленьку плямочку туманну. Це комета, яка була відкрита на початку 2025 року. От. І отаким чином відбувається її зйомка. Я цей ролик почав саме з цієї зйомки. Для чого? Щоб показати всі етапи, як це відбувається, всі оці таймлапси, які я створюю, публікую, щоб ви просто зрозуміли, що в цей малесенький ролик, який зазвичай буквально на одну хвилину тягне по часу, насправді іде така кількість роботи, що багатьом пересічним людям, які чисто із задоволення на це дивляться, навіть і не приходить в голову, скільки всього для цього треба, а по-перше, навіть не стільки оцього обладнання, скільки десятиліть знань і накопичення їх в цій голові, яка зараз вам розказує те, що розказує. От, тож, поїхали. Я покажу вам потім всі подальші обробки, все, що відбувається потім на екрані комп'ютера. От. Ну і як я потім награю це все, на якому інструменті і звідки він у мене взявся, розкажу. От. А поки що іде ця зйомка. Чому я зараз це роблю? Тому що комета знаходиться буквально на висоті пару градусів над горизонтом, і тому зараз вона там взагалі проходить дерево, яке біля горизонту. Тому, в принципі, якщо ці кадри будуть трохи засвічені, то не так вже і страшно. От, ну, тепер, що стосується інструменту, на якому я роблю ці всі імпровізації. Це так звана lap steel гітара. Ну, тобто, я не знаю, як її адекватно перевести українською. Тобто, наколінна сталева гітара, мабуть, це такий прямий переклад. Тобто, в чому її прикол, що зазвичай вона кладеться на коліна, от, і людина сидить, вона у неї лежить, і людина на ній грає. От, виглядає це трохи, от, якщо не вдаватися в якісь там нюанси, то десь отак от воно лежить у тебе на колінах, і ти... Ну, коротше, ви зрозуміли. От, коли люди, буває, на сцені з нею виступають, то вдягається такий от спеціальний ремінь. До речі, ремінь цей я сам пошив з двох ременів, тому що свого часу просто в Україні не знайшов, де можна знайти саме такий ремінь. От. А тепер, що стосується конкретно цієї гітари. От, її я мріяв, ну, не прямо цю модель, а, в принципі, подібну гітару собі мати дуже багато років. От, але, ну, в Україні це майже неможливо знайти, купити подібний інструмент. Причому я коли навіть був в дуже крутому музичному магазині в Берліні, там де 4 поверхи і кожен з них метрів по 100 виділені, там один поверх під барабани, інший під гітари. Я навіть в тому магазині lap steel гітари не знайшов. Там були які завгодно гітари саме, там акустичні, електричні, басові. От саме от
подібного інструменту не було. От. І тому в якийсь момент, я вже не знаю, чи як бути, а хотілося, я одного разу звернувся до свого давнього-давнього друга, який ще в 92-му році емігрував в Америку і живе зараз в штаті Джорджія. От, і цей друг допомагає, робить, організовує всякі там концерти, за звуком, за пультом сидить, багато чого робить, і плюс до того він грає в гурті. І саме в цьому гурті він грає не прямо на отакій леп-стіл гітарі, яка от як гітара виглядає, а так званий станок. Це взагалі, ну, виглядає як ящик з педалями, тобто вона, цей станок називається вже pedal steel guitar. От, тобто педально-сталева гітара. От, і там можливості набагато більше, тому що, наприклад, у цього інструменту стрій фіксований. Тобто ти не можеш міняти, якщо тут у тебе мажор уже налаштований від початку, то дуже важко зіграти якийсь мінор. Тобто це можливо, але є нюанси. Треба заморочуватись. От, а на педальній гітарі там ти натискаєш якусь от, педаль, і у тебе одразу там деякі струни підтягуються чи опускаються, і ми маємо в результаті вже мінор. Чи там якийсь септакор, чи ще щось таке. От. Тому таким от чином я до нього звернувся от, з таким питанням, що чи можливо мені таку гітару намутити, бо в Америці, ну, це набагато легше, там дуже багато людей грають на них, і це, в принципі, такий американський інструмент. І він сказав, добре, поліз там десь на eBay, знайшов в Техасі цю гітару, прикинув, що мені підійде, тому що я на той момент, ну, реально взагалі ще ніколи в руках не тримав подібного інструменту. Купив його і прислав. І на питання, типу, як тобі за неї там гроші віддати, бо це ще до війни було, 21-й рік, якщо я не помиляюсь, в травні вона приїхала. От. А він сказав, це тобі, типу, подарунок, щоб ти грав там і мене згадував не злим тихим словом, ну, точніше, добрим. О, так що, Ігорьоша, тобі, от реально я прямо в цьому ролику хотів би ще раз подякувати, тому що якби не цей казковий інструмент, то було б важко придумати щось оригінальне в цих от роликах, які я тепер створюю. І багато, до речі, у мене знайомих питає, а де ти музику? А де ти скачав таку прикольну музику? Так кажу, да сам награв. Як? Ніфіга собі. Ну, коротше, от така от приємність. Так що Ігор Фіксман – це от та людина, завдяки якій теж оці всі астрономічні ролики отримали ж, ну, можливість взагалі бути такими, якими вони є. От. Ну, а далі зараз перейдемо в коротенький такий епізод, де я вам покажу, як буде награватися трек для чергового ролика. В даному випадку це вже ролик для комети Свен 2025F2. Яку відкрили буквально в січні, по-моєму, цього року, чи в лютому, я вже точно зараз не пригадаю, ну, буквально недавно. От, яка зараз от пролітає. І дуже, до речі, важкий об'єкт, тобто її дуже важко знайти, бо вона дуже низько над горизонтом проходить, ледь там не в парі градусах від горизонту. От, тому багато людей намагаються її знайти, але знайти багатьом так і не вдається.
А далі ми сідаємо за оцей казковий інструмент і починаємо на ньому грати. Добре, якщо імпровізація виходить з першого разу. Буває так, що і не з першого. Цього разу пощастило. Після цього інструмент відкладається, знімаються вуха. Ось через цей пульт приходить сигнал. От, з цієї лепстіл гітари, на якій я граю. Ну і далі він заходить сюди в комп'ютер. Як результат, на моніторі ви бачите звуковий файл, який є відображенням того, що я щойно награв. Далі цей файл потребує звукової обробки. Обробка робиться в звуковому ж редакторі. Цих редакторів в мережі просто ціла купа. Тому я навіть не бачу ніякої потреби казати конкретно, в якому редакторі роблю це і я. Тому що це, а, зайва реклама, по-друге, ці редактори реально, вони схожі один на інший. От, і це дійсно не принципове питання. Після цієї обробки звуку готовий файл кладеться на монтажний стіл відеоредактора, який так само я не бачу сенсу озвучувати, в якому це роблю я, редакторі, по-перше. По-друге, їх так само ціла купа в мережі. Тому ви зможете собі обрати будь-який, який вам буде до вподоби. От. А якщо вам захочеться дізнатися більше про звуковий відеомонтаж, завжди є ціла купа інших каналів з класними хлопцями, які спеціалізуються на подібних питаннях, і вони вам все це розкажуть, покажуть. Буде купа відеоуроків для вас, і ви там навчитеся набагато більше, ніж я би зміг би зараз вам в цьому коротенькому ролику розповісти. До того ж, ролик цей, він, так би мовити, відступає від правила цього каналу і більше не про зірки комети, а про те, як я на оцьому інструменті, який на мені висить в даний момент, награю оцю музику, бо я її все ж таки ніде не качаю, ніде не беру на стороні, я її просто награю сам. От. Ну і на завершення парочку ще раз звуків класних. Сподіваюся, ви почули, тому що зараз ця гітара не підключена. От. Ну, а якщо вам сподобалося, ставите оце О. Хто не підписався раптом, підписуємось. Якщо хочеться поділитися з друзями, буду дуже радий. От. І я ніколи про таке не казав і не просив. Але оскільки все ж таки канал родом з України, за мною саме вона, от, я думаю, зайво казати, що зараз тут не дуже просто жити
а багатьом навіть виживати. І цей канал я веду так само просто на голому ентузіазмі, але все ж таки це більше стосується, мабуть, закордонних глядачів, яких я знаю тут теж чимало. Якщо у вас є така можливість допомогти, допомагайте. Внизу там буде ссилочка на Patreon, от, підписка на який доволі непогано зможе допомогти вижити і цьому каналу в ці складні часи. Буду дуже вдячний. От. Ну і на завершення всім мирного, чистого, зоряного неба. От. І щоб зло ніколи вас не дістало. Що я маю на увазі під злом, ви всі і так прекрасно розумієте. Всім па-па.